Далі продовжується напружена ситуація, навіть продовжує зростати напруження в Азовському морі, тому що берегова охорона Російської Федерації затримала ще одне українське судно. У ніч на суботу, 1 вересня, берегова охорона ФСБ Російської Федерації затримала на шляху з Маріуполя поблизу Бердянська український балкер «Амадор». Це вже 99-те затримання безпосередньо в морі, не враховуючи перевірок перед та в Керченській протоці 17 травня 2018 року. І Державний департамент США закликав Росію припинити тиск на міжнародні водні перевезення в Азовському морі і Керченській протоці, звинувачуючи Кремль у спробі дестабілізувати Україну. Про це заявила речниця Державного департаменту США Хізер Науерт. І вона наголосила, що дії Росії щодо перешкоджання морського транзиту є ще одним прикладом своєї поточної кампанії з метою підірвати та дестабілізувати Україну, а також її нехтування міжнародними нормами. Рифат Ага, що має робити Україна? Все-таки майже 100 випадків затримання, нехтування правом. Як має відповідати і діяти Україна? Максимально об'єднувати навколо себе своїх партнерів. Я не хочу повторяти очевидні речі, про які і в вашому ефірі говориться кожного вечора. Майже це і корупція, це і удосконалення управління, це і порядність і таке інше. Це все те, що очевидно. Але є ще одна річ, яка дуже не вітається в нашому суспільстві. Україна просто має готуватися до війни. І всі її партнери мають просто усвідомлювати, що якщо Росія перейде сьогоднішні червоні лінії, вона вже перейшла нормальність, то Україна просто змушена буде воювати, і вона буде воювати зі всією своєю такою силою. І для того, щоб це просто не дати перейти таку глобальну катастрофу, світ має просто зробити все для того, щоб поставити зараз до війни Путіна на своє місце. Путін – це, знаєте, такий класичний гопник. Він розуміється, що він попав вже в таку халепу, з якої йому не буде виходу. Але він все ще сподівається на те, що вихід в нього є завдяки відступу всієї світової цивілізації. І він зараз, як класичний гопник, він напружує ситуацію, він збільшує ставки для того, хоча б щось відірвати. Ну, хоча б той же Крим відірвати. І тому світ має це зрозуміти. Але оскільки світ цього не розуміє, то Україна має просто готуватися до війни з тим гопником. Ви вважаєте, що війна невідворотна? Чи все-таки її можна буде уникнути? Я один із тих, які вважають, що війну можна і треба уникати, але це лише завдяки більш кардинальним жорстким діям, які можуть змусити Росію відійти межі чи повернутися в межі міжнародного права. А якщо світ не знайде таких ефективних методів, то війни просто не оминути. Дякую.